13:30 на годиннику. Час новин на ЮА Житомир. В студії працює Олена Ваховська. О 10:30 відбувся перший сеанс консультації за допомогою телемедицини між селом Новою Боровою і Житомирським обласним медичним діагностичним центром. Обласні фахівці консультували пацієнтку, яка хворіє на серцево-судинні захворювання. Наталія Сергіївна, які вас зараз турбують скарги? Несколько днів вже. Декілька днів сильний головний біль та високий тиск. Які цифри вашого тиску? Я мірилася. Сьогодні було 185 на 100. Говорить кардіограма наша про те, що все-таки тиск у вас вже йде трошки давненько, так? Серцебиття теж турбує вже якийсь певний час. Якщо ви згідні, так, ми попробуємо з вами проконсультуватися через телеміст із Житомирським діагностичним центром. На сьогоднішній день ми зняли повторну кардіограму, переправили вам. Добре, тоді, в принципі, що стосується діагноза? Значить, ну, враховуючи те, що немає болі в серці, то, в принципі, я пропоную тут встановити гіпертонічну хворобу. Значить, по кардіограмі там є немножко, ну, скажімо так, гіпертрофія. Значить, гіпертонічна хвороба другої стадії, ступінь 2. Ну і бажано ще зробити, подивитись, щоб офтальмолог подивився очне дно, раз є проблема з судинами голови, значить там є проблема. І якщо можна зробити догляд судин голови і шиї. На першому етапі це поки що формату Skype або будь-які месенджери. В подальшому все-таки ми маємо надію, що у нас буде придбано телемедичне обладнання, тому що воно нове для такого рівня закладів, воно дуже дороге. Ну, ми маємо надію, що кожен такий заклад буде його мати. Поблизу Новограда-Волинського правоохоронці затримали двох чоловіків, яких підозрюють у продажах зброї та боєприпасів. Затримання відбулося під час чергової спроби продажу. Про це нам розповіла представниця Служби безпеки України в області Ірина Мартинюк. За її словами, зброя була викрадена з однієї з військових частин, дислокованих на території області. Оперативники встановили, що двоє раніше судимих мешканців Новограда-Волинського налагодили збут зброї та боєприпасів, яку за попередньою інформацією викрадали з військової частини, дислокованої на території області. Правоохоронці затримали обох правопорушників поблизу Новограда-Волинського під час чергової спроби продажу двох автоматів із магазинами, пістолета з набоями і глушника, за які вони планували виручити 65 тисяч гривень. У ході спецоперації один із злочинців намагався чинити збройний опір співробітникам СБУ. Під час санкціонованих слідчих дій зі схорону, облаштованого зловмисниками, правоохоронці вилучили ще два автомати, три пістолети, глушники та набої різного калібру. У межах кримінального провадження тривають невідкладні слідчі, вирішується питання щодо оголошення затриманим про підозру та обрання міри запобіжного заходу. Ми спробуємо зв'язатися із адвокатами підозрюваних, аби почути їх версію подій. Керівник поліції в області В'ячеслав Печененко розповів версію поліції щодо запрошення на допит двох членів організації Сі-14. На офіс партії «За життя» було скоєні хуліганські дії, які виразились в тому, що були розбиті деякі агітаційні плакати на офісі даному та розписані стіни Сі-14 там проти регіоналів, ну і так далі, всі бачили ці фотографії. І стосовно цього поступила заява до Житомирського міського відділу поліції з заявою представників цієї партії щодо даних дій. Відповідно, поліція має реагувати, якщо ми будуємо правову державу, якщо ми маємо реагувати, ще раз повторюсь, незалежно від приналежності до тих чи інших політичних партій та громадських організацій, ми відповідним чином маємо на всі заяви реагувати. І тому в першу чергу ми запросили до відділення поліції представників партії чи громадської організації Сі-14, які базуються в Житомирі, для дачі пояснень у виді
свідків. Ми зустрічалися з представниками Сі-14 сьогодні зранку, мали розмову, дійшли спільної думки, я вважаю, щодо подальших наших дій, щоб не виникало таких конфліктів. Але я просив їх бути присутнім сьогодні на цій прес-конференції, щоб вони, може, заперечили деяку інформацію, яку вони подали, але вони не прийшли, і тому я змушений відповідати. У нас є відео з бодікамер, які підтверджують, що ніхто не вибивав зуба, ніхто не бив представника партії Сі-14, і цей зуб лежав у нього в кармані, і він, сидячи в машині, дістав його і сказав, ну тепер ви за це відповісте. І це все записано на бодікамеру наших працівників поліції. Нагадаємо, 3 лютого ввечері представники організації приходили до міського відділку поліції по вулиці Лесі Українки, аби з'ясувати, чому 2 лютого поліція, за їх словами, затримала 2 членів Сі-14, хоча вони виступали як свідки у справі пошкодження фасаду офісу партії «За життя». Це офіс партії по вулиці Перемоги. Напередодні тут залишили ось такі надписи. Деталі та версію представників організації Сі-14 дивіться у вечірніх випусках новин. На цю годину це вся інформація. Наступний випуск очікуйте о 17:00. Далі інформація від синоптиків. Вдень у Житомирі та області очікується хмарна з проясненнями погода. Опадів не прогнозують. Температура повітря від 4 до 7 градусів тепла. Зараз у Житомирі плюс 5. З вами була Олена Ваховська. Побачимось.